До польського Гданська прибула чергова партія американської військової техніки. Серед понад 1000 одиниць озброєння – танки «Абрамс», гусеничні платформи та самохідні гаубиці. У такий спосіб НАТО зміцнює східні кордони країн-членів Альянсу у відповідь на агресивні дії Росії в регіоні. Зокрема, США з початку року направили до Польщі та країн Балтії 4 тисячі військових. Нагадаю, сьогодні в Білорусі і Калінінградській області Росії, яка межує з Польщею, розпочалися російсько-білоруські військові навчання «Захід-2017». Після розвантаження техніку переправлять на військові тренування у Польщі та країнах Балтії. Триватимуть вони 9 місяців. По закінченні техніку повернуть до місць дислокування у Німеччині, Румунії та Болгарії.